Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Збірна України з футболу розгромила збірну Бельгії на власному полі. Сергій Ребров зробив важливе оголошення після матчу щодо лідера синьо-жовтих. Гравець збірної України з футболу покинув команду після матчу проти Бельгії. Олександра Зінченка виганяють з головної команди. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України з футболу провела свій найкращий матч за останні декілька років та номінально вдома в Іспанії декласувала одну з найсильніших збірних світу – Бельгію. Перед початком поєдинку Україна мала великі кадрові проблеми. Наш лідер збірної та головна надія Михайло Мудрик через допінг не міг допомогти команді Реброва. Окрім того, неприємний вірус підхопив і наш голеадор Артем Довбик. Також через ушкодження Ребров залишився без номінальних двох захисників. Талавєров та Бондар не були помічниками України перед матчем. Саме тому багато експертів пророкували, що Україна буде грати в максимально закритий футбол в цьому поєдинку з 3 центральними захисниками та 2 фланговими латералями, як це було на Євро-2024. Однак Сергій Ребров вирішив грати в 4 захисники. Праворуч вийшов лавочник Шахтаря Конопля, який знаходився в максимально поганій формі. А ліворуч в атаці взагалі випустили Судакова, який повинен був замінити Мудрика на цій позиції. При цьому в центрі поля на місці Судакова ми знову побачили 300-мільйонного Шапаренка, який знаходиться у відверто поганій формі. В першому таймі збірна України дуже добре розпочала гру. Команда Реброва вирізнялася гарним пресингом на чужій половині поля та навіть створила гарний момент, коли Яремчук не зміг пробити Куртуа. Але потім ми знову побачили ту збірну України, яка була восени. Наша команда не могла перейти в центр поля, при цьому в захисті був повний бардак. На додачу ще й травма Коноплі, замість якого вийшов гравець Львівських Карпат Олексій Сич, який, будемо відверті, не війшов в гру. І як наслідок бельгійці закономірно забили гол у наші ворота. Що робили на предматчевих аналізах наші тренери, не зрозуміло, адже Лукаку опинився один у штрафному майданчику та легко забив Луніну після подачі Де Брюйне. На другий тайм Україна знову вийшла розгубленою і здавалося все йде до того, що ми програємо черговий матч. Але сталося диво, те, чого не очікував, мабуть, і сам Сергій Ребров. Ще один правий захисник головної команди отримав травму. Олексій Сич не зміг продовжувати матч, і Ребров вирішив перевести на позицію правого захисника Олександра Зінченка. А також нарешті зняв Колю Шапаренко, який був відвертим пасажиром в цьому матчі. Замість Миколи вийшов Ярмолюк. Гравець Брентфорду зумів стабілізувати гру в центрі поля та налагодити баланс між обороною і атакою. Також Ребров випустив Гуцуляка і Ваната. І, як виявилося, недаремно. Гуцуляк нарешті показав свій рівень не тільки в УПЛ, але й в міжнародному матчі. Олексій обікрав захисника і забив Куртуа. Далі Україну було не спинити. Особливо відмітимо гарну взаємодію на правому фланзі Зінченка, Судакова та Циганкова. Ця трійка за 20 хвилин просто розірвала оборону Бельгії. Україна грала в цей проміжуток як праймова Барселона. І як наслідок забила ще 2 голи. Спочатку Ванат замкнув простріл Циганкова, а потім Забарний в пусті ворота добив м'яч після асисту Зінченка. Окремо треба відзначити Сашка в цьому матчі. Як на мене, це головний MVP поєдинку. Те, що зробив Зінченко на правому фланзі збірної, це еталон, як повинен грати крайній захисник. У нас всі звикли, що крайні захисники повинні тільки бігати та подавати. Але Зінченко так майстерно працював з м'ячем та шукав загострюючі паси, що це було просто неймовірно. І тепер постає питання, а чи треба нам взагалі правий профільний захисник, якщо в нас є такий футболіст, як Зінченко? Хоча, на мою думку, визов Крупського не був би зайвим в команду. І при всій повазі до Сича і Коноплі, зараз вони не дотягують до рівня збірної України. Також по поєдинку треба відмітити Циганкова, який показав клас та свою майстерність на фланзі атаки. Та Судакова, який неодноразово обігрував бельгійців і, на відміну від Миколи Шапаренко, хоч якось загострював гру. Коля Шапаренко – це взагалі окрема історія. Черговий провальний матч в його виконанні. Таке відчуття, що Микола за останні півроку настільки деградував, що тепер він навряд чи відповідає рівню збірної. Ярмолюк виглядає на 2 голови краще за нього. А коли відновляться Малиновський і Піхаронок та повернуться в збірну, то Шапаренко з такою грою точно глибоко присяде на банку. Ще один футболіст, який вразив в цьому матчі – це Андрій Лунін. Голкіпер Реала показав клас та виручав команду в тяжких моментах.
Лунін в цій грі виглядав набагато впевненіше за Куртуа, а тому питання про номер 1 в мадридському Реалі залишається відкритим. Ну і, звичайно, черговий топовий перформанс від Іллі Забарного, нашого лідера та майбутнього капітану. Що стосується тренера, то в цьому матчі склалися доволі таки неоднозначні думки. Ребров повністю не вгадав зі стартовим складом, та й в першому таймі наші хлопці виглядали максимально погано, як кошенята, а не левенята. Але потім замінами Ребров зумів змінити хід гри та фактично став героєм. Хоча, на мою думку, це більше обставини змусили Реброва робити подібні заміни, аніж це його геніальні тактичні ходи. Хоча, як то кажуть, переможців не судять. Тому сьогодні особливо критикувати Реброва ми не будемо. Хоча, можливо, і є за що. Але найголовніше тепер нашим хлопцям не розслаблюватися та продемонструвати у Бельгії подібний футбол, як у другому таймі. І тоді ми дійсно зможемо пишатися нашими футболістами та забути усі минулі невдачі як гравців, так і тренерського штабу. Друзі, якщо вам теж сподобалася гра збірної України у другому таймі цього матчу проти Бельгії, то поставте лайк цьому відео. Відзначимо, що після матчу наставник синьо-жовтих Сергій Ребров заявив наступне. Дякую хлопцям за гру. Думаю, всім сподобався другий тайм, але ми ще будемо грати другу гру, тому треба готуватися. Чого буде вартувати ця гра, якщо ми не будемо так само сконцентровані на другій? Дивіться, ми граємо проти Бельгії, це дійсно топ-суперник. І усі це розуміють. Це топ-гравці. Тому, напевно, в першому таймі дійсно трішки побоювалися, але в другому побачили, що можна грати. Що стосується Сича і Коноплі, то я сподіваюся, що хлопці відновляться, але наскільки я бачу, там серйозні пошкодження, заявив Сергій Ребров на прес-конференції. Відзначимо, що за інформацією українських ЗМІ Конопля пропустить біля 1 місяця та вже покинув розташування нашої команди. Стільки ж без гри буде і Олексій Сич. Він теж покинув табір головної збірної. Відзначимо, що не всім сподобалася гра нашої команди в цьому матчі. Так, наприклад, легенда українського футболу та київського «Динамо» Віктор Євгенович Леоненко заявив, що деяких гравців збірної України треба вигнати з головної команди. Цитуємо Леона. Хоч ми і виграли, але гра нікудишня. Ми знову продовжуємо добре грати тільки один тайм. Перший тайм був беззубим і нудним. Добре, що в нас півкоманди можна поміняти. Тільки я не зрозумів, чому Ребров Судакова на полі залишив. Судаков взагалі проспав перший тайм. Те ж саме Шапаренко. Мабуть, перший тайм у титу-салоні сидів. Я його взагалі не бачив. І це найдорожчі гравці УПЛ. Цікаво, у скільки президенти клубів їх оцінять після матчу. Але найголовніший провал – це Зінченко. В першому таймі я його взагалі не бачив, а в другому таймі він хоч і віддав асист, але це випадковість. А Зінченко взагалі знає, що треба робити ривки. Зінченко хоч і віддав гольову, але весь матч дріботів, а не бігав. У нас за ветеранів Селенко так ходить, але йому 55 років, а блондинчику Зінченко 28. Це ветеранський футбол. Я давно казав, що Зінченко не рівень збірної України. А ще, я вважаю, треба і Ярмоленко теж прибрати зі збірної. Ярмоленко вже давно повинен звільнити місце в збірні молодим. Хтось вважає, що він корисний у роздягальні, але щоб комусь пхати, треба бути найкращим, а не просто віковим. А Ярмоленко точно не найкращий. Якщо так посадити, треба півзбірної вигнати з команди, заявив легенда Леоненко. Незрозуміло, який матч дивився Леоненко. Зінченко в цьому матчі був найкращим. Це той лідер, який завів команду на полі, та без нього ми навряд чи забили другий та третій м'ячі. Також незрозумілі претензії Леоненка до Судакова. Георгій грав в першому таймі не на своїй позиції, а в другому, коли повернувся в центр поля, то його взаємодія з Циганковим була на найвищому рівні. І знову таки другий гол – це теж його заслуга. А от стосовно Шапаренко, я згоден з Леоненком. Микола дійсно не вражає вже який матч підряд. Йому треба розібратися в собі, а поки краще не виходити на футбольне поле у футболці збірної. Сподіватимемося, Ребров на другий матч проти Бельгії не буде ставити Шапаренко в основу. Інакше нам торба. Що стосується Ярмоленка, то Андрій – це жива легенда цієї команди. Я думаю, він чим зможе принести користь в роздягальню клубу, а можливо в другому матчі і допомогти синьо-жовтим на полі. Тому я б не поспішав відправляти Ярмоленка на пенсію. Він ще допоможе команді Реброва. Друзі, а чи згодні ви з Віктором Леоненком стосовно того, що збірній Україні треба вигнати таких футболістів, як Зінченко і Ярмоленко? Напишіть вашу власну думку в коментарях під цим відео. А також пишіть в коментарях, як вам гра нашої збірної у цьому матчі, та хто заслужив, на вашу думку, на нагороду лева поєдинку.
До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!